Друзі, я вітаю вас в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Час хвилюватись, і сьогодні ми з вами хвилюємось про пенсійні виплати до кінця 2017 року. Наш контактний телефон 47-74-72, якщо у вас є питання, телефонуйте. А хвилюємось ми разом з начальником Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Наталією Єфремовою. Нагадую, ми хвилюємось в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47-74-72. Наталія Васильівна, доброго дня. Доброго дня. Якщо він добрий, так, але будемо сподіватися, що все ж таки день добрий. Будь ласка, хвилюємось ми про пенсійні виплати до кінця 2017 року. Що ви можете сказати, по-перше? Так, ми з вами все зустрічаємось в цій студії. І до жовтня, тобто чекали на новий закон, ми обговорювали його виконання і в жовтні, і в листопаді, і вже дійшли, добігли до останнього місяця цього року, до грудня місяця. Так, непомітно добігли, так? Так, так. Тих пенсіонерів, яких ми не перерахували в жовтні місяці, і ті суми, які в жовтні місяці люди не отримали доплати, а доплати до 140 гривень ми не виплачували в жовтні. Вони пішли на відомість в листопаді місяці. І в листопаді місяці ми виплатили разом з листопадом і доплати за жовтень місяць. Але ви зробили доплати? Так. Угу. Але в листопаді ми ще перераховували держслужбовців, яким більш вигідно перейти на виплату пенсії по загальнообов'язковому державному пенсійному віці. Ті, хто вийшло на перерахунок в автоматичному режимі, ми перерахували і виплатили, але деяким людям треба було звернутись з заявою, щоб додати страховий стаж після набрання призначення пенсії по держслужбі і для того, щоб ми перерахували цю пенсію. Наталія Васильовна, ось вже є перше звернення, є дзвінок, давайте послухаємо, давайте. Так? Алло? Алло, доброго дня. Здравствуйте. Здравствуйте. Подскажите, пожалуйста, какая судьба с военными? Вот мы слышали, вчера там говорил Гройсман по поводу того, что будут перерасчеты. А вот фактически как это будет происходить? И может есть какая-то формула или что? Спасибо. Дело в том, что точно так же, как и вы слышали, и сегодня у нас было очень много встреч в областной администрации и с военнослужащими, и с чернобыльцами, а там есть бывшие военнослужащие тоже, которых тоже интересовал этот вопрос. На сегодняшний день проект закона еще никто не читал. Если вчера премьер-министр объяснил, что с 1 января, как он сказал, ну так, на слух, что можно было воспринять, что будет сделан перерасчет, пока, по каким условиям, по каким параметрам, я объяснить вам не могу. Значит, сейчас мы оговариваем, что мы будем в декабре и дойдем до того, что первые дни января мы тоже в конце декабря будем выплачивать эти пенсии за январь. Все военнослужащие получают пенсию в районе 6 числа. По всей вероятности мы ее выплатим 30-31 декабря за январь. Раньше немножечко, да? Да, да. Но я вас предупреждаю, что доплат не будет. Почему? Потому что на сегодняшний день еще не принят закон, еще не прошло согласование проекта закона с теми ведомствами, которые должны были согласовать, потому что закон один, а ведомства – это и полиция, и бывшая милиция, которая вот сегодня ждут, и военнослужащие, и СБУ, и все остальные. Поэтому, если будет принят закон, мы с вами еще раз встретимся, обговорим, и если это будет с декабря, с января, перерасчет мы сделаем с января, но доплата будет позже. Спасибо, Наталья Васильевна. И снова у нас звонок. Алло, говорите, пожалуйста, мы слушаем. Спасибо. Добрый день. Здравствуйте. Будьте добры, у меня вопрос такой. Я работающий пенсионер. Вот пенсия до повышения у меня была 1378 гривен. В октябре мне, естественно, ничего не добавили, а в ноябре я получила 1462 гривны. И если это за два месяца доплата,
что у меня получается пенсия даже меньше, чем минимальная. Хотя я выходила на пенсию в 2014 году, у меня было уже 35 лет стажа. Через 2 года мне там добавили 80 гривен, что-то в районе этого. А теперь получается, что я получаю то же самое, что люди, у которых вообще не было стажа на пенсию нормального. У вас коэффициент заработной платы хороший? Вы знаете его? Я его не знаю, конечно. Я взяла документы. Ну, потому что у вас повышение не 140 гривен, поэтому вам не прислали вот этот расчет с коэффициентом заработной платы. Вы оставьте, пожалуйста, свою фамилию и адрес в студии, мы проверим, и телефон, чтобы мы вам перезвонили. Значит, дело в том, что на сегодняшний день мы считаем, ну, многие считают, что минимальная пенсия 1452. На сегодняшний день минимальный прожиточный минимум для людей пожилого возраста – это 1372 гривны. Значит, он увеличен на 79 гривен и составляет 1452. Ну, почему у вас, если вы хотите 35 лет стажа, вы за сверхнормативный стаж должны получить? Ну, давайте посмотрим, в чем причина. Мы вам позвоним. Да, то есть это нужно разобраться. Да. Друзья, спасибо, что вы с нами. Не забывайте звонить нам 47-74-72. Мы продолжим хвилюватись про пенсійні виплати до кінця 2017 року разом з начальником головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Наталією Єфремовою. Наталія Васильівна. І в зв'язку з тим, так, що перерахування вже пройшли тих осіб, тим особам, які вийшли якби по технічним помилкам у нас якісь, ми все зробили, і на грудень місяць наша потреба на виплату пенсій в Миколаївській області складає 771 мільйон 400 тисяч. Отримують пенсію у нас 325 тисяч пенсіонерів. 305 тисяч – це цивільні пенсіонери, 20 тисяч – це військові пенсіонери. Це вже доплата, як ми з вами вже почали розмову, що доплата, виплата в грудні місяці закінчиться у нас до 25 грудня. Це за грудень місяць. Але ми будемо готувати вже відомості на січень місяць і з кінця грудня вже розпочнемо січневу виплату. За які числа ми встигнемо виплатити, я поки що сказати не можу, бо немає ще сталого фінансування на наступний рік. Наталія Васильовна, на основі дзвінок. Алло, алло, говоріть. Здравствуйте. Здравствуйте. Алло. Да-да, мы вас слушаем. Здравствуйте. Наталья Васильевна. Да? Я правильно называю? Наталья Васильевна Ефремова. Я правильно называю? Да-да-да. Правильно, правильно. Да. Наталья Васильевна, я звонила вам уже. Моя фамилия, вы тоже были напрямую, ой, в кабинете вы были у себя. Моя фамилия Печерица. Я получаю пенсию 30% по потере годувальника. Ну, это ученая степень у мужа была. Значит, пенсия ученая. Теперь я, наверное, должна переходить на какую-то другую, потому что, естественно, у меня будет гораздо больше. Скажите, пожалуйста, мы с вами говорили, и через месяц вы сказали, что-то уже произойдет, но ничего не произошло. Уже полтора месяца прошло, я уже 3,5 недели отлежала в больнице, и вот как дальше мне быть? У меня проблема с ногами. Для того, чтобы вы определились, на какой пенсии вам нужно быть, вам обязательно в районе нужно написать заявление с паспортом, с кодом. Если у вас проблемы с ногами, вы знаете наши телефоны, вы позвоните, и мы договоримся, когда наши работники к вам подъедут для того, чтобы вы написали заявление на переход с одного вида на другой вид. Здесь, получается, мы в автоматическом режиме вас не пересчитали и не пересчитаем без вашего заявления, потому что вы должны сказать, на какую пенсию вы хотите на свою перейти, есть ли у вас добавление стажа, то есть все моменты, которые у вас произошли после назначения пенсии или перехода на втрату годувальника. Тобто вам обязательно нужно писать заявление в этом случае. У вас есть такая услуга, что если человек не может подъехать в пенсионный фонд? Если человек
лежачие, но есть у нас люди, которые не могут прийти, у них есть социальные работники по обслуживанию дома, и у этих социальных работников есть доверенность от пенсионеров, то приходит социальный работник по доверенности, и мы его обслуживаем. То есть мы ему даем образец, заявитель подписывает. Если же нет, то мы выезжаем, если человек не может, потому что мы должны идентифицировать, ну, увидеть личность и узнать по паспорту, что это так. У нас снова звонок, Наталья Васильевна. Алло, говорите, пожалуйста. Алло. Алло, да, мы вас слушаем. Добрый день. Здравствуйте. Доброго дня. Наталья Васильевна, у мене таке запитання. Я у 2016 році вийшла на пенсію. У мене пенсія була 1346 гривень. Я працюючий пенсіонер. У жовтні добавки не було. У листопаді мені добавили 53 гривні. І у мене стала пенсія 1399. У грудні мені, виходить, зняли. Осталося 1373. У мене запитання, чому мене зняли? Я ж вам сказала, мінімальний прожитковий мінімум 1373 гривні. Ви працюючий пенсіонер. Всім працюючим пенсіонерам не збільшується з мінімального прожиткового мінімуму за понаднормативний стаж. В зв'язку з тим, що у вас, може, він і є, але ми рахуємо по тому мінімальній пенсійній виплаті, яка була на момент, коли ви оформили пенсію і продовжили працювати. В зв'язку з цим у вас на сьогодні мінімальний прожитковий мінімум 1373 гривні. І ще одне запитання. Я у чоловіка також. Він уже третій рік на пенсії. У нього пенсію добавили було 1552 у листопаді, у жовтні не було добавки. А в грудні також у нього зняли пенсії. Осталося 1530. Розумієте, я ж вам пояснювала, що тим пенсіонерам, яким надбавка менше 140 гривень, в жовтні місяці вона на виплату не пішла. Вона пішла з доплатою основної пенсії листопада і доплата за жовтень. Але доплату за жовтень вже ж в грудні не виплачують. Він в грудні отримав ту пенсію, яка йому положена в листопаді місяці і в жовтні. У нього 42 роки стажу. Стаж великий, а пенсія. Якщо великий стаж, розумієте, ми до цієї реформи стаж збільшували на коефіцієнт 1,35. На сьогодні ви чуєте, що ми його перерахували лише з коефіцієнтом 1. Тобто у нього є 42 роки, це 42% від його заробітної плати, яка порахована по коефіцієнту заробітної плати. Я так вважаю, що заробітна плата у вашого чоловіка була невелика, в зв'язку з тим, що невелика заробітна плата в зв'язку з тим, що у вас у нього така пенсія. Дякую. Наталя Васильовна, якщо повернутися до пенсії військовослужбовців, дуже важко їм, звичайно, чути, що не буде їм доплат, але все ж таки поки, щоб остаточно поставити так крапку, щоб вже не було питань, доплат їм... Якщо сказав прем'єр-міністрів... Закону то немає? Що? Закону немає. В грудні місяці ми вже 25-го числа закриваємося на перерахунок, звичайно, і так перераховуємо пенсії на січень місяць для того, щоб забезпечити в останні дні, а банки ж у нас в останні дні працюють останній день 29-го числа. Значить, 30-31-го банки не працюють, ми до цього вже повинні зняти і перерахувати кошти на банки по виплаті, хто по карткам отримує, то й все отримує Ощадбанк. Військові отримують лише через Ощадбанк або через Укрпошту. Іншими банками закон їм не дозволяє користуватись. Тому військові отримують зразу всі, бо це шосте. А цивільні я ще поки не можу сказати, до якого числа ми будемо виплачувати в цьому місяці. У нас знову дзвонок. Алло, говорите, пожалуйста. Здравствуйте. Здравствуйте. У меня такой вопрос. Может, это не совсем по теме, но все-таки. У меня инвалидность вторая группа.
и стаж, когда я уходила в 2009 году на пенсию, тогда это казалось как много, 28 лет с половиной. А теперь, вот мне сейчас 55 лет, и чтобы уйти на полностью на пенсию с группы, как мне со стажем быть? Дело в том, что, вы понимаете, вам нужно сегодня обратиться, но получается опять-таки 55 лет. У вас других льгот нет для того, чтобы вы перешли на пенсию. Вы дождетесь своего пенсионного возраста и обратитесь за переходом, но не уверена, что вам будет выгодно. Почему? Потому что мы пенсию по инвалидности считаем как пенсию по возрасту, добавляем туда дополнительный стаж до пенсионного вашего возраста, и мы вам за этот стаж считаем пенсию. Единственное, что вторая группа, вы получаете по всей вероятности, ну вот у вас 28 лет, когда вы ушли на пенсию, по всей вероятности вы 100% уже получаете или 90%. 90%. Но тогда, опять же таки, вам нужно считать вероятность или 90%, потому что там сохраняются еще добавки до основного размера пенсии. А если вы перейдете на другой вид, эти добавки, ну, как бы скасовываются. Разумеете? То есть здесь не гарантия, что вы обратитесь в ваш возраст, и у вас будет увеличение пенсии. А меня не заставят дорабатывать 2 года, которые не хватает? Нет. Вы инвалид, у вас инвалидность уже ж бессрочная, наверное, да? Да. У вас бессрочная инвалидность, вы имеете право, никто вас не будет ничего заставлять дорабатывать. Поэтому спасибо. Здесь все спокойно живите. Угу. Мы еще доходим до, уже скоро, вот начинаем говорить, что скоро 1 января 2018 года. И вот тем пенсионерам, которые исполняются пенсионный возраст, для того, чтобы назначить пенсию в пенсионном фонде, им уже нужно 25 лет стажа, то есть они будут иметь право. Если на 30-31 декабря такие лица еще имеют право при стаже 15 лет, и они оформили, допустим, 30-31 числа эту пенсию, то со 2 января, в связи с тем, что 1 – это праздничный день, они не имеют права, только будет право иметь тот, у кого есть 25 лет страхового стажа. Угу. Вот тогда мы будем уже с ними говорить и назначать пенсию. У нас снова звонок, Наталья Васильевна. Алло, говорите, пожалуйста, мы вас слушаем. Алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Мне сделали, я Олег Николаева, мне сделали операцию, позавчера выписали, замена тазобедренного сустава. Поставили тазобедренный сустав. Я хочу узнать, мне 58 лет и оформлять инвалидность. Доктор сказал, что третья группа инвалидности, если ставят сустав, как бы обязательно. Но дело в том, что у меня стаж 15 лет трудовой. Я могу рассчитывать на какую-то... Но вы уже получили инвалидность или только имеете право? Нет, я только выписался с больницы, только выписался. Вот я еще, мне нельзя ходить, я поняла. Вы знаете, я на сегодняшний день, там шкала у нас есть, допустим, здесь, наверное, я не взяла с собой, сколько нужно страхового стажа для того, чтобы 58 назначить пенсию. Оставьте, пожалуйста, тоже свои реквизиты, телефон, адрес и фамилия, имя, отчество, мы вам позвоним. Угу. Да, для того, чтобы сообщить. Ну, не могу просто сейчас сказать, потому что, ну, эти градации по возрасту, градации по стажу, я просто не хочу сказать вам неточную цифру. А вы, как известно, Наталья Васильевна, человек очень точный. Ну, поэтому, если вы что-то говорите, то вы... Или говорю, если я точно знаю, или я сомневаюсь в чем-то. Но здесь я не сомневаюсь, цифра есть, но а 15 или больше вам надо, я сказать сегодня просто не могу. Поэтому мы вам перезвоним.
Наталія Васильівна, тож ще раз, будь ласка, про 25 років страхового стажу, який вже буде призначено к 2018 року, який ми чекаємо незабаром. Ті люди, які досягли пенсійного віку, але не мають страхового стажу 25, але мають 15 років і більше, вони мають право прийти в управління соціального захисту населення. Це лише у 18-му, 19-му і 20-х роках. І призначити собі допомогу в зв'язку з пенсійним віком. Але ця допомога буде призначатися органами соціального захисту лише після перевірки майнових умов і середнього доходу на сім'ю. У нас знову дзвінок. Алло, говорите, пожалуйста, мы слушаем. Добрый день. Здравствуйте. Добрый день. Меня зовут Виктор, я Шевченко. Мне 4 марта 60 лет исполняется. Стаж у меня, я был уже пенсионным. 27 лет стаж у меня. Сколько лет стажу? Вопрос. Жінка померла. 27. У меня, я доглядаю уже в 15-м году, доглядаю дитину, інваліда дитинства. Ну, якщо ви доглядаєте за дитиною, входить. Якщо ви оформлені через соцзахист, ви оформлялись? Ні, не оформляв я нічого. Чому? Інвалід, якщо дитині, інвалід дитинства, ви оформлювали йому інвалідність? Інвалідність оформлена, так. Да. Інвалідність оформлена. Ви лише собі не оформлювали догляд за дитиною? Так. Ну, якого вам 60 років, якого числа? 4 марта. 4 марта. 4 марта ви маєте право призначити, бо у вас є 25 років. Так. Але до 4 марта ви ще можете і зареєструватись в соціальному захисті. Там на сьогодні з 1 грудня піднялись виплати для дітей-інвалідів і ті, хто за ними доглядає там по градації теж по рокам. Ви можете оформлювати, якщо ви ніде не працюєте на сьогодні. Ні, я ніде не працюю. То ви зверніться в соцзахист, оформте собі по уходу, то ви прийдете і ми вам порахуємо ще й додатковий стаж. Всього найкращого. Наталія Васильовна, про що ми? Так, ми казали уже про майбутніх пенсіонерів, яким доведеться мати 25 для 25. Того, щоб було призначено. От чоловік зателефонував, у нього 27. Тобто в наступному році, 18-му, він ще оформляє. Якщо б це був 20-й рік, то там би йому вже було треба 28 років. Mm-hmm. Чому? Тому що кожний наступний рік додається один рік страхового стажу. Тобто 25 років у 18-му, 26 років далі у 19-му, 20-му 27 і в 21-му вже 28 років треба. І так до 28-го року, коли всім буде 35 років страхового стажу. І для жінки, і для чоловіка – треба однаково, буде так? Однаково 35 років для призначення пенсійних виплат. Але з 1 січня 2018 року у кого немає 25 років страхового стажу, але він працював підприємцем, і тут для нарахування пенсії ми їм рахуємо страховий стаж по дням в зв'язку з сумами сплати страхового внеску. Але для права, тобто порахувати місяць чи рік для цієї людини, ми будемо вже для права брати місяць. І всі, хто був підприємцем за той період до 2000-го, до червня 2010-го року, коли їм дано було право не сплачувати, а платили єдиний внесок, далі вже страхові внески, єдиний внесок повністю з мінімальної заробітної плати вони повинні були сплачувати, то ті місяці ми візьмемо.
Також ми, якщо до 3 років людина оформляє декретну відпустку, ми при умові оплати через виплат соціальних, через соціальний захист і перерахування в пенсійний фонд, ми рахуємо ці страховий стаж 3 роки. Але люди були у відпустці із 3 до 6. То тут треба буде дивитись, приносити документи, окременти, якщо людина працювала і там якісь моменти були, то це треба вже рахувати. Були періоди, коли ми не враховували декретні виплати 2 місяці дородові, 2 місяці після родови, коли не сплачували за них страхові внески, то це для права будемо брати для призначення. Наталя Васильівна, все, більше не хвилюємося, адже немає у нас часу. Друзі, сьогодні ми хвилювались про пенсійні виплати до кінця 2017 року разом з начальником Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Наталією Єфремовою. А зараз не хвилюйтесь, адже часу немає. На все добре.